У грудні на пенсіонерів України чекало чергове збільшення пенсії. Підвищені виплати отримали і на Сумщині. Перерахунки, запевняють посадовці, було проведено вчасно. Ми в повному обсязі здійснили фінансування виплату пенсій пенсіонерам військовослужбовцям і забезпечили своєчасну виплату пенсій цивільним пенсіонерам згідно з тими графіками, які встановлені в межах виплатного періоду. Наступне підвищення пенсій заплановане на березень 2014-го. У пенсійному фонді кажуть, напружена ситуація в країні на добробуті пенсіонерів Сумщини ніяк не відіб'ється. Ситуація в країні вона сьогодні не впливає на виплату пенсій. Сьогодні органи пенсійного фонду хочуть також зазначити, що вони працюють в стабільному режимі. Виплата пенсій здійснюється своєчасно і в повному обсязі, тому хвилювання пенсіонерів, я сподіваюся, що не повинно бути. Пенсіонери, у свою чергу, запевняють, проблеми з отриманням грошей не мають. Повинні були зробити перерахунок, звернувся пенсійний фонд. Завжди приємно відзначити, робітники йдуть на зустріч, навіть якщо деколи приходиться так і не в робочий час, тобто завжди в повному обсязі нададуть необхідну консультацію. Є якісь добавки до пенсії постійно. И вот в этом месяце уже я получила пенсию, я получаю 7 числа. И в этом месяце уже пенсия увеличилась. Жодних проблем із надходженням коштів немає і в обласному центрі зайнятості. Сьогодні бюджет Сумської області, який на виплату йде, яким передбачений безробітним, складає 200 мільйонів гривень. І якщо в нас 3 місяці тому, навіть півтора, були затримки, сьогодні ця ситуація знята. Держава турбується за долю своїх людей. Попри кризову соціальну та політичну ситуацію в країні, на Сумщині державні органи продовжують утримувати економічну стабільність. Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.